На базі реабілітаційного оздоровчого комплексу «Біле озеро» відбувся благодійний 10-й всеукраїнський турнір з плавання на відкритій воді, участь у якому взяли 223 спортсмени. Традиційно його проводимо у нас тут на Білому озері. І пишаємося, що до нас завітали і в цей раз також багато гостей, багато спортсменів зі всіх куточків нашої рідної землі. Кожен з вас показав свою силу, мужність. І своєю маленькою перемогою ми всі разом наближаємо перемогу нашу спільну українську. До змагань долучилися спортсмени з 9 областей України – дорослі і діти, учасники віком від 7 до 75 років, а також плавці з США та Польщі. Дистанцію 1650 метрів спортсмени долали під гаслом «Разом до перемоги». Завжди кошти спрямовуються волонтерські організації, які допомагають ЗСУ. У минулому році ті кошти, які ми зібрали, були передані Міжнародній спілці волонтерів. Звичайно, це тільки піде на хорошу справу. Подолати так звану милю змогли не лише спортсмени-любителі, а й ветерани війни. Вони стали прикладом сили волі та мужності для усіх присутніх. Я особливо вітаю ветеранів, які своїм прикладом показують, що незалежно від того стану і фізично можна приймати участь і боротися. Дякую всім організаторам, особливо Рівненській АЕС, за те, що на нашому наші перлини на Білому озері зробили такий захід. 40-річний Євген Федосєєнко родом із Запорізької області. Доброволець. Отримав важке поранення під Бахмутом. Він має звання майстра спорту України, золотий призер всеукраїнського туру серед ветеранів та військовослужбовців «Сильні України», а також виборов 6 медалей у змаганнях повітряних сил США-2024, що проходили в Лас-Вегасі. Я вперше на відкритій воді пливу таку дистанцію. Тож задоволений, все чудово. Хочеться подякувати організаторам, усім присутнім. Ну і нагадати побратимам, що для нас, для багатьох, спорт – це єдиний шлях для відновлення. Учасники змагалися в категоріях «Мастерс», «Премастерс», «Любителі», «Юнаки» та «Дівчата». Турнір відбувся згідно з встановленими Міжнародною федерацією з плаваннями правилами проведення подібних змагань. Оцінювали плавців 14 суддів. Фінішував я перший, це десь 25 хвилин приблизно. Плисти було класно, це вперше я плив з старшими. Мені сподобалося. Багато учасників, все дуже подобається. Організація, все на вищому рівні. Коли ти тренуєшся, воно дійсно важко. Коли ти в змагальній атмосфері, ти цього не відчуваєш, ти просто йдеш до перемоги. Приїхали на чудовий створений івент Рівненської атомної електростанції. В першу чергу хочу подякувати захисникам за те, що маємо можливість плавати. Підтримуйте, як можете. Воно все йде на ЗСУ, ми це відчуваємо, ми бачимо. Навіть дощ не зіпсував цих емоцій, які нам подарував заплив. Все було супер. І раджу всім долучатися до таких змагань. Долали милю і юні плавці. Серед них вихованець Кадію США РАЕС, 13-річний Артем. Вже більше 8 років хлопець займається плаванням. Каже, що це перші його змагання на відкритій воді. Брав участь в Болгарії, брав участь в Нетішині і багато разів брав участь у змаганнях у Вараші. Вид спорту, який мені подобається, вид спорту, який подобається моїй сім'ї, і хочу займатися ним. Традиційно партнерами змагань стали Українська плавальна асоціація «Мастерс», відокремлений підрозділ громадської організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області, «Атомпрофспілка» та первинна профспілкова організація РАЕС. Ми показуємо свою силу, ми показуємо свою волю і незалежність, і бажання перемогти. Величезна подяка і низький уклін нашим воїнам. Дякуємо вам за те, що ми можемо сьогодні такі проводити заходи і підтримку саме Збройних сил України. Хочу всіх привітати з успішним подоланням дистанції. Щодо ядерного товариства, хочу сказати, що ми підтримували і будемо в подальшому підтримувати такі заходи. І таким чином декларую свою прихильність здоровому способу життя. Наші турніри, які проводяться вже 10-й рік, і Кубок асоціації проводиться вже 9-й рік, на них виросли діти, які стали чемпіонами і призерами України на відкритій воді і майстрами спорту. У підсумку змагань вдалося зібрати понад 52 тисячі гривень, які спрямують на закупівлю необхідного обладнання для потреб українського війська. Відтак усі разом маленькими кроками наближаємо нашу перемогу.
Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТ «Загараєс» для 12-го каналу.